Кілька арт-об'єктів на відкритті виставки «Базар», присвячені Хмельницькому речовому ринку, представив хмельницький художник-графік Андрій Каптар. Каже, серед них і графічна серія робіт на стереотипні базарні явища. Коли от ми ще пройдемось і до вас повернемось, такі фрази, там, коли все бабуля якась каже, що це все домашнє все купляйте, та знижки. І далі вже я таку промалював роботу, на якій ми можемо бачити саму цю тучу. Ця клетчата сумка, яка була повсюди, за її допомогою переносилися ці товари. І вона тут у мене така, як храм. А це асамбляж. Речі різного штибу розміщені на площині. Авторка Ольга Нікітіна каже, у неї з Андрієм Каптярем виникла ідея створити хмельницьку тучу з рябої сумки. Головна функція якої – це блага, які сипляться на нас з кожного контейнера, з кожного лоточку. Тут таким потоком, як дощем, з тучі лється блага цивілізації. Унітазики, штанці, навіть дитячий горшочок. Тобто це все, за чим ми роками і роками, починаючи з 87-го року, ходили і збагачували свій побут. І ми це зробили через дитячі іграшки, щоб зрозуміти глобальний масштаб через якісь маленькі окремі предмети. Інша робота Ольги Нікітіної – це чоловічий манекен із Христом-пластирем на голові. А на шиї у нього викарбований рік започаткування Хмельницького речового ринку – 1987. Цим Христом, таким як ніби пластиром, ми демонструємо, що людина минулого, проживаючи вже в незалежній Україні, намагається врятувати економіку саме цим походом на тучу, походом як місця, де можна заробити грошей. Кураторка виставки Олеся Шевчук каже, ідея створити експозицію в обласному художньому музеї виникла ще минулого року. Була ідея створити такий проект «Базар», назва така, тому що це більш таки звична, напевно, назва. Я сама як донька підприємців, які все своє життя працювали на ринку, то я звикла називати наш ринок «Базаром». І тому така назва. В експозиції, розповідає Олеся Шевчук, зібрано більше 30 робіт. Це художники, як і місцевої спільноти, це хмельницькі художники. Але ми на них не зупинилися, ми йшли і по всеукраїнських художниках, тому що, в принципі, ринок – це така локація, який знають по всій Україні. Головна афіша ось ця взагалі робота – це ялтинський художник Руслан Іващенко. У нас дуже багато київських художників, художники з Дніпра, зі Львова. Виставка об'ємна, наповнена, колоритна, каже Олеся Шевчук. Окрім художніх робіт, на виставці «Базар» представлені колажі, арт-об'єкти, створені спеціально під цю експозицію. Також є архівні фотографії 90-х років. Відвідати виставку можна у Хмельницькому обласному художньому музеї протягом місяця. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.